Науково-практична конференція «Народне мистецтво Прикарпаття. Генеза, традиції та перспектива» відбулася в Івано-Франківську на базі обласної наукової бібліотеки. Народні майстри, мистецтвознавці та студенти кафедри декоративно-прикладного мистецтва Прикарпатського національного університету обговорили історію та сучасність традиційних для Прикарпаття народних ремесел та оглядали їх сучасні зразки. Деталі у сюжеті. Прикарпаття, де представлені чотири етнічні регіони – Гуцульщина, Бойківщина, Лемківщина та Покуття – було і залишається осередком збереження традицій. А народні ремесла, такі як ткацтво, вишивка, бісероплетіння та інші, тут не лише зберігають, але й розвивають та осучаснюють, кажуть учасники конференції. Всі види мистецтва народного дуже в доброму стані, тобто підтримуються традиції, і ми бачимо ці традиції як на виставках, так в навчанні в інститутах. Ми бачимо це і в побуті. За напрямками етнодизайну, які вчергово диктує модні тенденції в усьому світі, навчають студентів. А завдяки молодим людям та свіжим ідеям традиційна вишивка та бісероплетіння реалізуються у сучасних формах. У нас на кафедрі власне розвиваємо ці традиції як в якості етнодизайну. Етнічні мотиви та використання прикладних видів народного мистецтва у дизайні одягу та аксесуарів не новина, але це завжди краса та вишуканість, характерна для українського національного одягу, як старовинного, так і сучасного. Мистецтво – це є наш генетичний код, це є наше українське, і ми повинні його розвивати, зберігати, і це є притаманне нашому народу. Це ми є українці, і ми повинні говорити цілому світові, хто ми є. Що ми робимо? В рамках конференції пройшла виставка кращих зразків вишитого одягу та аксесуарів, а також імпровізований показ сучасного одягу в етностилі.